Доброго дня! Любі наші українці, ви часто бачите в новинах, скільки ворожої орди щодня знищують оборонці Маріуполя. Та я хочу сказати про те, щоб ви розуміли, кожен день оборони міста коштує життів наших героїв. Якщо ворожа авіація скинула на якесь місто бомби, то помножте це на 100. Кількість випущених балістичних ракет помножте на 10. Додайте сюди сухопутну та корабельну артилерію, і ви отримаєте звичайний день оборонця Маріуполя. Оборонця, що навіть попри отримані поранення, знову йде у бій. Бо ми не маємо права не боротися. За успішними операціями стоїть героїчний чин наших військових. Бійців Азову, морпіхів, прикордонників, бійців Національної гвардії та інших. Ви повинні розуміти і вчитись. Бо в історії України є дуже багато кривавих та трагічних подій. Згадайте Батурин 1708 року, де виродки Московської Орди вирізали, по різним даним, близько 20 тисяч цивільних. І тоді захисники міста не втримали оборону. Станом на зараз, по різним оцінкам, залишилося більше 100 тисяч цивільних громадян України в Маріуполі. Тепер уявіть, що ми не припинимо боротьбу і що п'яні орки під дією своєї ейфорії та безкарності зроблять з нашими громадянами. Все, що ви чули про їхні злочини в Україні, помножте на 1000 і отримайте результат. Ці цивільні в 2014 році проганяли з міста Руський мір, відігнали його від цієї України. Хіба вони на це заслуговують? На шевроні нашого підрозділу зображено монограму двох літер, що означає боротьбу за інтереси нації, ідея боротьби за територіальну цілісність, за інтереси наших громадян. І ми віримо в те, що в боротьбі народ перетворюється на націю. А бути нацією – це об'єднатися єдиною метою. А наша мета – вистояти та виграти у цій війні. Ми впевнені, що операція деблокади Маріуполя увійде в історію як героїчний подвиг нашого народу. Та якщо вона не відбудеться, це війде в історію як велика ганьба та ще один Батурин. Маріуполь – це Україна.